Черкаські гімнасти на всеукраїнському п'єдесталі. Свою вправність та спортивну підготовку вихованці Черкаської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» продемонстрували на відкритому чемпіонаті міста Києва, відкритому чемпіонаті Хмельницької області та змаганнях у Кіровограді. Там здобули низку нагород. З деталями наші кореспонденти. Із самого рання вихованці Ірини Надюк та Максима Моргунова у тренувальній залі. На чемпіонаті у Кіровограді юні спортсмени спромоглися вибороти цілих 8 нагород – 2 золота, 3 срібла та 2 бронзи. На ці змагання ми поїхали, бо вони для нас важливий старт, адже через 2 тижні у нас відбудеться чемпіонат України і саме у тому ж залі, де ми тільки були. Юнаки виступили непогано, зібралися. Перед цим наші гімнасти відстоювали честь Черкащини одразу на 2 змаганнях – у Києві та Хмельницьку. Два чемпіонати тривали з 9 по 13 жовтня. Суперниками наших гімнастів стали атлети із Києва, Білої Церкви, Кіровограду, Одеси, Хмельницька, Житомира та Коломиї. І там юнаки пройшли достойно, всі повернулися з нагородами, в різних категоріях виступали, змагалися за різними програмами. І конкуренція була достойна, що в тому місці, що в тому. Дуже приємно, що менші гімнасти в місті Києві за програмою другого розряду підтвердили свій рівень. Вони зайняли, посіли весь п'єдестал, усі 3 призові місця. І Хмельницьку також юнаки достойно виступили, з нагородами приїхали. На змаганнях у Києві честь Черкащини відстоювали 8 спортсменів. За програмою другого спортивного розряду черкаські гімнасти забрали весь комплект нагород. Хлопці здобули 2 золоті та 3 срібних нагороди. В Києві дуже гарний зал, там дуже тепло, всі снаряди дуже гарні. Відчуття вийшли дуже хороші. Позмагався, побачив своїх суперників. В Кіровограді, звичайно, були сильніші суперники. Було важче, зал там, як на моє бачення, то там трохи гірший. Ну, все одно сподобалось дуже. Не менш успішно черкаські гімнасти виступили і на змаганнях у Хмельницьку. Там вибороли 3 золотих, 4 срібних та 3 бронзових нагороди. Нові снаряди, трохи обкаталися перед Україною. Ну, ще Україна через 10 днів, то будемо старатися попасти в призи. Нині спортсмени відшліфовують нову програму на навчально-тренувальних зборах, адже попереду у них найвідповідальніший старт сезону – чемпіонат України зі спортивної гімнастики. Вікторія Хамаза, Роман Буша, Віка новини.